Сьогодні ми розглянемо з вами ніс і біленосові пазухи. І як вони впливають на наші заняття дайвінгом. Завдяки сучасним методам дослідження, таким як комп'ютерна томографія або магнітно-резонансна томографія, ми змогли заглянути в такі віддалені куточки нашого черепа, які раніше для нас були практично недоступними. Я б сьогодні хотів би поділитися з вами тими знаннями, які допоможуть вам безпечно і спокійно займатися дайвінгом. Якщо ми розглянемо ось цю картинку, на ній буде дуже чітко і зрозуміло видно, які біленосові пазухи є природно у кожної людини. Ми розрізняємо 6 пазух. 2 верхньощелепних пазухи – це найбільші пазухи дорослої людини. До 20 клітин рішичистого лабіринту, які знаходяться практично між очима, 2 лобові пазухи і 1 найважливіша і найкрупніша пазуха, яка знаходиться в глибині порожнини черепа. Під час занурення необхідно компенсувати тиск абсолютно у всіх цих ділянках. Але знаючи лише анатомію кісткових структур, не дасть нам можливість повного розуміння про ті процеси, які можуть відбуватися під час, скажімо, нежиті, і можливості пірнати закладеним носом. Всі структури носа, як зовнішні, так і внутрішні, покриті епітелієм. Цей епітелій реагує на зовнішні подразники. Зокрема, віруси, бактерії, повітряні полютанти, алергени можуть призводити до запалення слизової оболонки. Як ви знаєте, запальний процес означає збільшення, потовщення, набряк самої слизової оболонки. І ось, власне кажучи, цей набряк і стане причиною проблем, які виникнуть під час занурення в наших пазухах. Це не дасть можливість компенсувати зовнішній та внутрішній тиск у пазухах. Для вашого розуміння я хотів би показати вам, як гострий ринесинеїд буде відображатися під час першої, другої і так званої третьої стадії свого перебігу. Під час першої стадії риніту звичайна закладеність носу, потовщення слизової оболонки буде мати мінімальний характер. І на превеликий жаль, більшість з нас вважають, що такі закладеність носа не є протипоказанням до занурення. І роблячи помилку, починають занурення. Однак під час потрапляння до холодної води, а як ми з вами раніше говорили про те, що вода є неприродним середовищем для нашого організму, вона завжди буде для нас холодною. І захисні функції організму ще більше потовщать розмір слизової оболонки, що унеможливлює продування всіх порожнин нашого черепа. Друга стадія гострого ринесинеїду є ще більш небезпечним, ніж перша, тому що розміри потовщення слизової оболонки досягають свого максимуму. Закриваються абсолютно всі природні співустя, що унеможливлює абсолютно продування та компенсації тиску порожнині черепа. І безумовно це призводить до неминучої третьої стадії, тому що коли у нас існує замкнутий простір, на ньому приєднується уже бактерії. І утворюється третя стадія гострого ринесинеїду, коли починається гнійний процес. Тому я не рекомендую нехтувати навіть найменшим запаленням носа та біленосових пазух, знаючи про те, що воно безумовно приведе до великої проблеми. І не доводьте до того, щоб мала проблема перетворилася для вас в велику проблему під час занурення. Бажаю вам безпечного занурення!